Теребовлянці. Переді мною бюлетень, який випустила міська рада. В лиці поперечного Сергія Івановича. І тут цікавий є, я так розумію, це пряма мова його, цікавий є допис. Обіцяйте, вам це нічого не коштує. Така позиція більшості кандидатів на всіх без винятку виборах. Популізм та обіцянки – те, що впливає на виборців, але не має відношення до конкретної роботи у самоврядуванні. Я хочу запитати, поперечний Сергій Іванович, скажи, будь ласка, для кого це адресовано? Для тих кандидатів, які претендують на владу, на місце в ОТГ, чи це для тебе адресовано? Щось важко зрозуміти логіки в цьому, що ти тут надрукував. І ще одне. Ця програма – це моя настільна книга, вона реальна. Можна скільки завгодно присягати на вірність рідному краю та землякам, як це робили кандидати на минулих виборах. І роблять зараз, говорять про свій патріотизм, про свою чесність та професіоналізм. Але все вимірюється одним – конкретними справами на благо людей. Зараз я знаходжуся на місці, де є конкретна справа – професіоналізм і патріотизм. Переді мною не що інше, як септик, який збудований, наголошую, збудований в лапках, в селі Могильниця. Цей септик, згідно документам, вартує приблизно 80 тисяч гривень. Я хочу запитати, де тут патріотизм, де є порівняння патріотизму, так би мовити, професіоналізму і, як він пише, все, що йде на благо людей. Ну, давайте ми, краяни, подивимося, які ж це блага для наших людей. То той септик мав йти з посудомойки. І мали перехід зробити з того малого, з туалету, а мав бути він загальний. Мається на вас з'єднати? Так, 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 так. Але не з'єднали. Ну, ви знаєте, що по документам цей септик, ну, приблизно 3,5 тисячі доларів. То я знаю. Коштує воно 3,5 тисячі доларів? Ну, та не коштує, та кожен знає вдома, скільки кольцо коштує. Через серію роликів ми докажемо вам, як використовуються кошти і де вони зникли, в яких тенетах.